Поки інші діти пишуть листи Діду Морозу, Таня М'язик звертається до президента. Цьогоріч у свого покровителя вона попросила небагато – мобільний телефон та пуховика. Зрештою, крім цих подарунків, дівчинка ще отримала телевізор та кошик з гостинцями. Передали вітання від гаранта уповноважений з прав дитини Юрій Павленко та голова Рівненської обласної адміністрації Василь Берташ. А ну давайте оце попробуємо. Підходить чи ні? Вгадали ми чи ні? Це от президент Віктор Федорович Янукович, знаєш, так? А ну, прийшла зараз поміряємо. Тебе привітати з Новим роком. Дівчинка та її сім'я таким сюрпризом дуже рада. Але, кажуть, не звикли до великої уваги. Мама зізнається, що їм багато не треба. І хоч курс лікування ще довгий, та допомоги людей вистачає. І районні знають лікарі, і обласні знають. І в Києві ми завжди в Києві стоїмо на обліку. Там вже нас теж гарно приймають, знають. У нас потреби такої нема, щоб нам щось вимагати, щось просити, щось так. Нам головне, аби здоров'я донечки було, все добре було. 4 роки тому станою стався нещасний випадок. Вона потрапила під трактор. Дівчинка втратила ногу та зазнала інших серйозних травм. У процесі лікування їй зробили більше 30 операцій. Юрій Павленко запевнив, що президент підтримуватиме сім'ю М'яликів до повного видужання дівчинки. Що і надалі буде його особиста підтримка і допомога в реабілітації, в лікуванні Тані з тим, щоб максимально всі можливості, які можна знайти, вони були використані. Правда, дещо таки Таня гостей попросила. У її селі Воронки 168 багатодітних сімей. Тому у влади дівчинка від імені громади просить нову, більшу школу. Ми надіємося, що при вашій підтримці наше село буде з новою школою. З повагою до вас, батьки, учні, вчителі, громадянські села Воронки. Наразі у Воронківській школі навчається понад 300 дітей. Для них глава держави теж передав подарунки. І хоча у дітлахів зараз канікули, та за солодощами прийти вони не полінувались. Ірина Михайлович, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».